Насамперед, дуже високого рівня футболістів в команді знаходиться. Коли ти кожен день тренуєшся з такими футболістами такого рівня, ну, на першому місці це гол Ньюкасла. Виграти цей матч було дуже приємно і такі були незабутні емоції. Ну, хто б що не казав, я думаю, дисципліна завжди б'є клас, дисципліна б'є мотивацію. Звісно, на цілі це вигравати кожен матч, тому що коли ти знаходишся в такому клубі, як Челсі, ти навіть і не можеш думати про якісь інші варіанти, тому що це... У Микайло